Міні-скульптуру «Міцний горішок» відкрили в Ужгороді на набережні Незалежності. Це вже 69-й міні-пам'ятник у місті, яким пишаються місцеві і завдяки якому туристів в Ужгороді тепер побільшає. Дуже гарно, дуже гарно. Хороша ідея. Да. Треба мозги мати, треба таке. Да. Нам дуже подобається от там цей самий. Швейк. Да. Швейк. Мені дуже подобається, бо щось інтересне і для наших чужих туристів це буде класно. Треба щось подумати, де гуляють в Ужгороді, тільки на набережні, бо це саме знаменіте. Я теж тільки тут гуляю. Розмістили скульптурку «Міцний горішок» навпроти пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину. Скульптура була створена за мотивом однієї з легенд про життя ливарника Золтана Деметра, який жив у Ужгороді на початку ХХ століття. Гарно відчувається себе тут на Закарпатті фундук, так? Але сам фундук, він цікавий, але ми вже хотіли, по суті, щось одомашнити його, так? І в кожному будинку на Закарпатті була горіхоколка, яка виконувала тільки одну функцію – колоти горіхи, так? Ось, і тут до цієї нашої так вийшло так, що ми здобували якусь інформацію, і ми дізналися, що до одного майстра по ливарству приїхало письмо з горіхами, з фундуком. І в письмі було оголошено те, що ніхто не може розколоти цей фундук. Виявляється, що він дуже сильний. Ні молотки, ні зубила, ніякий фундук не могли розколоти. Майстер теж спробував так, ну що це там фундук, він невеликий. Так, він його пробував розколоти, в нього ніяк не вийшло. Але, мабуть, в той період часу, це було досить давно, це ж історія, так, в той період часу в місті поставили люки. Так, і, мабуть, цей майстер зайнявся невеличким мародерством во благо всім, во благо закарпатцям, так. І помітивши, що там досить хороший метал, і він із даного люка створив горіхоколку, яка розколювала всі горіхи. Сама міні-скульптура виготовлена з бронзи. На ній зображена горіхоколка та горішки фундука. Наразі в Ужгороді планують встановити більше 1000 міні-скульптур, які прикрашатимуть місто.